Співробітники «Інфоксводоканалу» почали ліквідацію протікання водопроводу на вулиці Корольова навпроти дитячої стоматологічної поліклініки. Ще 21 грудня тут стався прорив. Його ліквідували, але яму залишили на декілька днів. Тепер спеціалісти відкачують воду та готуються до ремонту аварійного водопроводу. Розпочати роботи раніше не могли, бо будували колодязі. Завершити роботи планують найближчими 3 днями, уточнюють у компанії.